Допомога медзакладам. Придніпровська лікарня отримала сучасне обладнання, завдяки якому зможе забезпечити якісну терапію пацієнтам. Придбала медичні апарати коштом субвенції, яку виділили з держбюджету для Дніпра. Такого фінансування домігся народний депутат Дмитро Киселевський. Що саме закупили та яку суму витратили? Дивіться. Сучасне та високоякісне обладнання отримала 12-та лікарня у Придніпровську. Закупили його за сприяння народного депутата Дмитра Киселевського, який домігся фінансування з державного бюджету. І так, зараз почнемо розпаковувати. Здесь у нас монітор пацієнта. Монітор пацієнта – те, без чого не може існувати жодна сучасна операційна. Цей приліжковий екранчик потрібен для моніторингу і контролю основних фізіологічних параметрів хворого. Також дуже зраділи в медзакладі сучасному електроножу. Це і є цей електронож, який включається в розйоми, і ми непосередньо їм працюємо раніше. А з допомогою педалей ми регулюємо експозицію роботи. Корисність цього приладу складно переоцінити. Значительно укорачується час хірургічних вмішательств. Соответственно, идет минимальная или полная потеря крови, посттравматическое воспаление снижается значительно. Ну и следует отметить, что этот аппарат, мы без него как без рук, используется в большинстве хирургических вмешательств. Також дуже важливим придбанням для закладу є сучасний апарат ЧВЛ. Медики кажуть, з таким обладнанням зможуть працювати ефективніше та безпечніше. Додають, той, що в наявності у лікарні, старий та майже непридатний. Это на десятки порядков выше эффективность работы, контроль параметров, очень большой контроль параметров. И самое главное, это безопасность для пациентов. То есть возможность более легко провести наркоз, дать возможность пациенту легче себя чувствовать после операции. На закупівлю всіх цих апаратів субвенції витрачено 700 тисяч гривень. Загальна сума отриманих коштів – 10 мільйонів гривень, які підуть на оновлення обладнання в лікарнях Індустріального та Самарського районів, а також на покращення інфраструктури в окрузі. 10 мільйонів гривень, які виділили мені, як народному депутату, на рішення цих проблем – це, звісно, капля в морі, тому що на всьому лівому берегу Дніпра 10 мільйонів гривень – це нічтожно мала частина проблем можна вирішити, але, тим не менше, от стільки грошей є, з таким кількістю грошей ми будемо працювати. За рахунок субвенції до кінця року нове обладнання отримає Центр медико-санітарної допомоги номер 9 та лікарня номер 6. Також буде завершено реконструкцію вулиці Космонавтів у Придніпровську. Олександр Смілий, Єгор Любарчук, новини 11 каналу.